Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, це програма «Право на правду». Про політично-економічні справи будемо говорити прямо зараз із Святославом Дубіною. Я вітаю вас, пане Святославе. Вітаю глядачів вашого каналу. Дуже раді вас бачити. Слухайте, ну у нас дійсно важливо, я просто намагаюся сформулювати, про що ми зараз будемо говорити. Ну, може, ну, п'ятниця таке, з яким можна там трохи пожартувати, але це дійсно, слухайте, дуже важливо. Давайте почнемо все ж таки не з жартів, не з премії за найкраще досягнення для окремих діячів податкових, а почнемо, слухайте, з податків. Почнемо з податків. Новий податок українцям подарували. Ну, так це презентується, як подарунок, як є якусь таке благо. Це що? Це податок для самозадіяних осіб. Ну, от всі, хто просто якось десь отримують кошти і щось комусь роблять, неважливо, повинні будуть сплачувати податок. Податок, що там ти там собакам нігті стрижеш, потрібно буде заплатити там, чи щось доглядаєш за жіночкою старою, тобі щось платять за це. Також потрібно заплатити. Що думаєте з цього приводу? І ця історія, вона, я от хочу ефективність зрозуміти, допоможе нам подолати дефіцит бюджету? Чи навіщо ця вся історія? Апетит приходить під час їжі. Наші марнотрати, а зараз під час війни я би їх називав все-таки мародери, вони хочуть все більше і більше. Зупинити їх дуже важко. Давайте оперувати цифрами. Я от, якщо можете, я вам скажу. Є малюнок. Там, є. Да, малюнок. Це 21 рік. Це була введена аналіз втрат бюджету. Як ви знаєте, у нас десь половина бюджету України знаходиться в тіні. Тобто вона в схемах, в різних схемах, які дають можливість ухилятися від сплати податків, зменшувати податкові навантаження. Почекайте, ну от ви так кажете, що от всі знають. Да не всі знають. От нам міністр фінансів, я не пам'ятаю, з вами ми виходили там місяць назад в ефір, сказав, що зараз найменший рівень корупції, який він бачить своїми очами. А ви тут кажете, що більшість у тіні. Ну як так? Якщо ви захочете тему корупції затронути, ми теж можемо обговорити. І вона дійсно на вулиці, вона не видна. Більш того, у нас же ж, ви розумієте, за 30 років більше, за 32 роки у нас виведений особливий такий вид чиновників. У них в голові два файла. Це команда зверху прийшла, друга дав гроші. Якщо і не дають гроші, то він не знає, що з цією людиною робити. І коли кажуть, що корупція, у нас не видно корупції, то її так не видно. Ви розумієте, вони не вимагають хабарів. Вони просто створюють умови, що ти без дачі хабаря ти не зможеш жити. Все. І от якраз, якщо ми повертаємось до цього нового податку, це знову ж таки спроба збільшити умови дачі хабарів. Тобто ми збільшуємо корупційні ризики. Як це працює взагалі? Наприклад, якщо ми беремо, видаткова частина бюджету складала 1,3 трильйони. Тільки ж складає тіньова частка обороту податків. Тобто, якщо податківці працювали, то вони б збирали не 1,3, а 2,6. От і куди ж цих 1,3 діваються? Я вам чесно скажу, той рівень фіскального контролю, який зараз є, він не дає змоги не одному підприємству, не одному там приватному підприємству, бо ну різних форм ухилятися без сплати податків без відома податкової митної. От, тобто, це все йде під жорстким контролем. Тобто, половину вони збирають в бюджет, а половину вони збирають в карман.
рік тому, якраз перед Новим роком, не пам'ятаю вже, ДБР чи НАБУ, там завітала до керівниці податкової міста Києва. І там вони були листи бажання. Вона писала Діду Морозу, але ж вона чітко розуміє, що Діда Мороза не існує. І ці бажання не відтворяться, якщо вона от цю половину бюджету не перетворить в свої мрії. Святослав, я навіть не знаю, яка новина гірше, що в нас половина бюджету в тіні, чи те, що Діда Мороза не існує. Тут обидві новини погані, розумієте? Так, ну так от дивіться, якщо ви повернете ту схему, мова йде, як подивитись на схемку, якщо можна, поверніть, я от просто проілюструю, де у нас основні втрати. У нас основні втрати, де сидять жирні коти. Це от офшорні схеми, бачите, такий жирний, намалювали плати в конверти. Медвідь, сірий імпорт від 20 до 38 мільярдів на рік. А от знизу там така дохла кішка, бачите, заниження оборотів ФОПів. Тобто вони хочуть збільшити кількість ФОПів за рахунок саме найманих. Там близько 50 мільярдів, ну ви ж розумієте, що це не все, це от все в кучу. Тобто збираються знімати не з жирних котів, а от з таких худих, які, ну, насамперед люди, які самозайняті. А медвідя, дивіться, почекайте, а от медвідь, контрабанда, от там вони не збираються нічого взяти? Наприклад, ну, я ж колись працював, займався фінансовими розслідуваннями, я вам наведу конкретний приклад, спілкувався з керівником митниці, київської митниці. Ви знаєте, у нас є таке поняття, як індикативні показники. Тобто кожна митниця, кожна податкова має зібрати певну кількість податків, митних платежів. У місті Києві тоді їм передали етичну митницю. І я розмовляв з керівником, і він каже: Святослав, я можу виконати плат одним щелчком, якщо приберу схеми з енергетичної митниці. Бо там от якраз отой медвідь сидить. Але мені не дозволяють, мені не можна туди ходити. Тоді я розбираю фури з нижнім білизною, створюю проблеми мілким підприємцям, щоб назбирати на план. Тому що от ці схеми трогати не можна. Тобто ці всі схеми, вони чиїсь. Якщо ти будеш їх чіпати, то ти не будеш на посаді. Тебе замінять тою людиною, яка буде виконувати плани, які намальовані не тільки в бюджеті. Ще раз, от у нас, до прикладу, бюджет на майбутній рік, видаткова частина – 3,4 мільярди. В 21-му році, коли не було війни, у нас був 1,3, зараз видаткова частина 3,4. Тобто бюджет збільшився в 3 рази. Ну, він збільшився не за рахунок зборів. Половину дає зараз 1,6, 1,7 мають зібрати податків в Україні. От вони будуть збирати не з схем, бо їм треба на Мальдіви, їм треба шубку, мільйон доларів, дачку в Іспанії. Це буде все, знаєте, ну, собі на цибульку, так би мовити. На жаль, прогноз невтішний.
тиск збільшується. Не тільки прогноз. Пане Святослав, почекайте, який, давайте переходимо якраз до другого питання. Який прогноз? Ми маємо результат. Ми маємо результат почесний, я так розумію, п'яте місце серед найгірших податкових систем світу. Я так розумію, що найгірше в тому плані, що і ефективність не дуже, і засоби, якими користуються. Тобто, от оце результат. Ми прийшли. Хтось там перший, найгірший є. От мені, от і ми тут. Отут, от про що, тут розуміємо, що окей, ми в п'ятірки найгірші. А що робити? От є якісь заходи якось подолати цю історію? Що потрібно прямо зараз робити, щоб з цієї чорної п'ятірки якось вискочити, проскочити? Те обіцянки, з яким ти йшов на вибори. Йшов на вибори з конкретними обіцянками. Введення на податку на виведений капітал. З зменшення тиску на бізнес, з ліберальними лозунгами. Але в самому початку він призначив Гетьманцева, вірного наступника пана Азарова. От. Не змінилось. То так, це була корупційна така схема викачки коштів на свої забаганки і на політичні проекти. Так воно і далі відбувається. Для того, щоб це змінити, треба повернутися до предвиборчої програми пана президента, заглянути туди, що він обіцяв, і почати виконувати обіцянки. Звичайно, ті люди, які зараз на посадах, от, вони кажуть, що їм заважає система, а система і це і є вони. Тобто поки пан президент не прийме управлінське рішення, не прибере з схем пана Гетьманцева, пана Марченка. От. І митниць, і остальні достопочтенні ліца, так би мовити, поїзд не поїде. А результат, як казав Лабановський, на табло. Тобто у нас одна з найгірших... Ну, якщо, ви розумієте, якщо податкова має право блокувати бізнес, брати податки наперед, блокувати, відбирати майно, кошти, і ніякої відповідальності за це не несе. Я вже втомився повторювати, безвідповідальність, безконтрольність призводить до безвідповідальності. От у нас зараз безвідповідальний уряд, у нас зараз безвідповідальні посадовці, а відповідати за це все буде та людина, яка привела їх до влади. Ну, є такі настрої взагалі, от з цієї там опитування я згадую про корупцію, на кого покладають українці відповідальність. Ну, але кого ми можемо ще покладати? Ми ж, ну, по великому рахунку, ну, ось там, хто голосував, хто не голосував. Але, я так розумію, ніхто там шахерів-махерів не було, ось переміг президент. Ну, ми ж на нього покладались всі зразу, сподівання, що, ну, ось і гасла були. І цю тому, ну, така, дійсно, пану президенту потрібно розуміти, що і відповідальність потрібно якось нести і приймати, дійсно, рішення. До речі, ви згадали людей. Слухайте, а Резніков, бачите, як вискочив? Як вискочив з цієї історії. Зараз уже отак ми навіть не бачимо, де, що він. Але я так розумію, що відповідальність він нести, ну, не дуже хоче за цю історію. Ніяк. Корупцію зайшла мова. Є така гарна присказка, знаєте, що якщо в країні є корупція, то і бере і головний. Якщо корупція існує, а головний не бере, то він не головний. Є така історія, і ситуація тут напружується. Пану президенту, головний він чи ні? Ну, що? Що тут сказати? І тут кажуть, що ми найближчим часом побачимо дуже жорсткі рішення і по змінах. Вони кажуть взагалі, що можуть тут парламент розпустити. Ну, показати, що хто... Цікаво, парламент розпустять, а ПЕПами вони залишаться за одвічним контролем. Отака дивна ситуація у них буде. От, думаєте, допоможе ця історія з розпуском парламенту? І кому допоможе? Я вважаю, що маємо рухатися в сторону демократії, в сторону розвитку самоврядування. Поки люди не візьмуть на себе відповідальність, нічого в країні не відбудеться. На жаль,
делегувати повноваження безконтрольно у нас не виходить. У нас було дуже багато президентів. От і справа, розумієте, не в окремій людині, а справа в тому, що це, в принципі, природа кожної людини жити вічно, мати необмежені ресурси і ні за що не відповідати. От визнати, що наші чиновники, наші і депутати досягли, так би мовити, як правильно сказати, того апогея, той нірвани, стадії нірвани. От. На жаль, треба їх повертати на землю. Зараз все частіше це звучить, і ну, ми бачили ситуацію з, да? Ми бачимо, яка ситуація відбувається в оточенні президента. Необхідно приймати управлінські рішення. І буде у нас нашої країни. Інакше у нас не буде нашої нації. Тому це вопрос екзистенції, чи здатні ми, чи потрібна нам країна, чи здатні ми її утворити. І ви ж бачите, що люди на сьогоднішній день, проблема з мобілізацією, люди не хочуть захищати таку країну. О, це дуже серйозну історію підіймаєте. Ну, я ж також 24 лютого, як доброволець, пішов воювати, продовжую зараз війну. Але це ж розхолодило наших чиновників. Вони до 24 лютого нічого не робили. І вони, ну, бачите, мені сподобалась фраза, це Лян сказав, що президенту утворили теплу ванну. Але, на жаль, це тепла ванна з теплої крові добровольців. Розумієте? Охолола. І вона вже охолола. Мені здається. У нас, мені здається, ванна охолола вже. Якщо, да, якщо ця клака, яка прийшла, раніше вони були просто марнотратами, то зараз вони мародери. Сьогоднішній день 60 мільярдів гривень в місяць розкидається на стадіони, на бруківку, на клумби. Ну, під час війни це мародерство. Замість того, щоб будувати укріплення, замість того, щоб вкладатись в високотехнологічну зброю. Почекайте, пане Святославе, цікава ваша думка мені. Отут у нас нещодавно був пір. Ну, слухайте, ну окей. Ну, це наша реальність. Ну, якщо ти хочеш так, отут і на тлі виборів, які тут майже намітилися, якщо ти хочеш так піаритися, слухайте, ну от мені здається, що лінія Єрмака, яку б побудували там за його піаром чи участю, це була б найкраща супер-піар-історія. Розумієте? Але ми про таку лінію щось не чуємо. Розумієте? Де, от чому вони не користуються цими ось засобами? Ну, це ж простіше, там, ну що, ну загнали. Всіх, що там, російських, я так розумію, в'язнів у шахти відправили працювати. Ну, слухайте, от хай би вони і будували цю лінію Єрмака, я не знаю, там, що. Але ми ні, не бачимо цієї історії. І наша провина, що ми не вимагали відвертої розмови від влади. 24 лютого одні пішли воювати, а інші повернулись до своїх звичайних справ. Крадіжки коштів платників податків, наших коштів, розумієте? Зараз готується другий військовий бюджет, в якому немає жодної державної програми на військові потреби. Немає ні одної програми в наступному бюджеті. Вони планують, так сказати, може це секретна якась частина? Освоїти 4 мільярди. Може це секретна якась частина, щоб ворог не дізнався? Навіть засекреченою. Тобто ми б бачили, що от виділяється там певна частина на там хай не будуть говорити, що це там на виробництво зброї, на завод БПЛА, на розвиток там робототехніки, ще щось на якісь не в бюджеті ви не побачите ні одної позиції, навіть закритої, розумієте?
От вони привикли красти на убитках, да, на затратах. Тобто вони вміли от на дорогах. Зеленський же прийшов, йому дали ті схеми, які працювали до нього. Він сказав окей, поставив своїх людей, і це продовжилось. І це було до війни. І, на жаль, це продовжується під час війни. От у нас є проект, називається «Народний аудит». Юлія Глушко його веде. Вона кожен день моніторить Прозоро. Кожен день. На дурниці, не заздрю їй. Там, я їй не заздрю. Не ну, заздрю на жаль, ну, я, розумієте, якщо ми не будемо контролювати, то вони геть. Ну, зараз, от, зараз ідуть, проходять мітинги в 50 містах Києва. І, звичайно, це не дає там вау-ефекту. Але там, наприклад, той же Кличко виділили ще 2,5 мільярда. Він за до вересня був виділив за весь рік 2,5 мільярди на військові нужди. Після цих мітингів він все-таки знизійшов і ще виділив 2,5 мільярди. Хоча він отримав ПДФО від військових десь близько 16 мільярдів, розумієте? І він міг, ну, з чистою совістю виділити це не на війну. Я навіть не прошу виділяти з там інших, навіть те, що від військових ви не, ну, так скажемо, отримали це, ну, за фактом війни. Ви не вклались в якісь робочі місця чи ще щось. Це не ваші кошти. Це, ну, так складена система сплати податків. То верніть хоч те, що вам не належить. Розумієте? У нас бюджет Києва більше 60 мільярдів. На наступний рік 83 мільярди. Ви знаєте, яку лінію Маннергейма там? Хочете назвіть лінію Єрмака, лінію Кличко? Ну, я на цьому тижні був в Мощині. Це 7 кілометрів від Києва. Був там, там обороняла 72-га ОМБР, мотобригада. От. І був на, там багато табличок, фотокарточок людей, які загинули. Мощун повністю був знищений. Ну, немає ні одної криші. Я от просто рекомендую людям, це 7 кілометрів від Києва. Розумієте? І зараз є ситуація яка? Ви ж бачите, що на війні фронт зупинився. Залужний це визнає. Ну, це, ну, це факт. Розумієте? З цим не поспориш. От. І на сьогоднішній день виграє та країна, в якій сильніше тил. Збираються воювати. Вони збираються продовжувати красти. Я повторюю, другий бюджет, хоч там Арахамі обіцяв, що цей ми розкрадемо на 23-й рік, а наступний на 24-й ми подумаємо про війну. Нічого подібного. Я кожен день дивлюсь, зараз от перші слухання пройшли, підтвердили, я скажу, 3-4 трильйони піде гривень. Там немає, ну да, там є, наприклад, виплати військовим, тобто, ну, такі поточні ситуації, але воно не вирішить. Якщо тил не почне працювати на фронт, фронт буде зменшуватись, фронт буде йти знову до Києва. І, ну, хоча, знаєте, інстинкт самозбереження, але ви казали, що там лінію має будувати. Ми ж розуміємо, що вони всі свою лінію будують десь там Монако, в Іспанії і там. От там у них лінія. Тому вони спокійні. Знову ж таки, вернемось до ситуації, яку сказав Саймон Шустер. Ніхто в оточенні Зеленського не вірить в нашу перемогу. Це погані новини. Ну, я думаю, це дійсно, і ми вже говорили про цю статтю. Слухайте, ну, а от оця вся історія з виборами, вона якось повинна допомогти нам у цьому всьому, чи ні? Я не розумію. Приклад приведу. Я колись в 13-му році був в Америці, ми там намагались будувати
систему антикорупційного комплаєнсу в Україні в державних установах. І спілкувався з американцями, вони нам закидали постійно: у вас проблема з корупцією, у вас проблема з демократією, вам треба розвивати все таке інше. І ну я визнавав, так, окей, ну це є так. Це, ну, це реально ці проблеми, які ми маємо вирішувати. Проблема в чому? Я їм задавав, от скільки років вашій незалежності? Вміли, що таке демократія, як вона будується, ви зразу делегували, чи ви з кольтом в руках виборювали принципи демократії? Нашій демократії зараз там 32 роки. Вона, ну, для країни це дуже маленький термін. Нам треба вчитись. У нас в армії є такі, ну, по-перше, треба розуміти елементи демократії. І ще раз кажу, це самоврядування, це делегування лише тих функцій, які ти не можеш вирішити на місці, а не, як у нас називається, децентралізація. Mm-hmm. Тобто нам вирішать, що нам дати. От нам вирішили, що ми вам дамо ще подарок, зробимо з вас ФОПів самозайнятих. Розумієте? Оце у них їх розуміння делегування. Але делегування полягає зовсім в іншому. Розумієте? І треба це вибудовувати. Для того, щоб вибудовувати, у нас, на жаль, зараз тільки два елемента демократії. Це вибор у Верховну Раду і вибор президента. Все. Іншого у нас немає, на жаль. Але нам треба вибирати не тільки депутатів, нам треба вибирати місцевих голів, райадміністрацій, шерифів, суддів, прокурорів. І це у нас в армії це там називається так, як ти от вивчив якусь право, потім називається холощення, да? Маєш холостити. Тобто ти маєш відпрацьовувати ці елементи, проводити про вибори. А як і куди проводити вибори, щоб у нас була дійсно демократична країна? Республіканці чому не хочуть давати просто так зайві кошти? Тому що вони хочуть, щоб ми на ці кошти будували інститути демократії. А ми будуємо будинки в Іспанії для конкретних чиновників. Розумієте? І вони сказали, ми не будемо давати на це кошти. Ми будемо давати на елементи демократії. Для того, щоб будувати демократію, вам треба замінити чиновників, які крадуть. А це елементи корупції. Як ви їх вирішуєте? Ну, на сьогоднішній день ніяк. Правоохоронна система не працює. Не один чиновник не поніс, ви сьогодні назвали Резнікова, да? Людина, яка вкрала на, ну, фактично давайте, мародер. Почекайте, давайте так, ну слухайте, ми ж з вами, я не суддя. Ми не можемо тут виносити вироки, ми можемо тільки процитувати, ну давайте британців, у людини є корупційний шлейф. Ну, от так ми можемо зробити. Тому його послом туди, чи яким там, і не взяли. Ну слухайте, це пряма мова, і я цитую. Корупційний шлейф. Ми звинувачувати напряму, що він там, ну поки немає вироку суду і обвинувачення, ми не можемо, але от людина була помічена і має корупційний шлейф. Ну от така ситуація. Розумію, що у нас суд встановлює істину в справі, да? А є, наприклад, висновки аудиторської служби, да? Ну, просто маленький приклад. В 2023 році, це з висновків аудиторської служби, через в першому півріччі 2023 року, коли були вже відкриті закупівлі на харчування, одяг, 7,4 мільярдів було, ну, тобто понад об'їли ЗСУ. Давайте називати об'їли ЗСУ. От хтось об'їв на 7 мільярдів ЗСУ, я так розумію. Просто вкрав ці гроші. 23-го року, коли відкрили тендери на закупівлю їжі. Ви розумієте?
перед тим, як відкрити, ці тендери знищились в два рази. Я просто, я боюся подивитись, що було в 22-му році. Розумієте, коли були закриті тендери. Тому, звичайно, висновки має зробити суд. Але ж, я повторюю, на жаль, у нас правоохоронна система цим не займається. Ну, а те, що відбулося у нас в міжнародній діяльності, в дипломатичній сфері, коли у нас, ну, фактично люди Гусєва не призначили в Чехії. Тому що, ну, це, ви зрозумієте, людина, яка повністю в корупційних схемах, в корупційних справах, делегувати його, її послом. Ну, це, ну, пльовок, ну, фактично, у нас пані Маркарова, яка фактично обслуговувала кошти Клюєвих, ставлять на там, посла США. Розумієте? Ви думаєте, що американці не знають? Вони-то якраз і знають. Я просто кажу, там в Вашингтоні біля Білого Дому перша будівля, яка стоїть, от, це ФРС. Федеральна резервна система. Всі операції, які відбуваються в доларах, Федеральна резервна система бачить в режимі онлайн по всьому світу. Кожний долар вони бачать, з якого рахунку, кому переходить, хто бенефіціар. Тому вони чудово знають, хто скільки вкрав. От. У нас чиновники, знаєте, як у нас чиновники? Я ще один приклад вам приведу. У 2014 році ми з ОЛАФ, це служба коштів Європейського Союзу. Вони теж готові були фінансувати Україну, але вони, як зараз і США, як, ну, постійно вимагають від України, це контроль цих коштів. На жаль, українці не контролюють своїх коштів, але Захід, вони хочуть контролювати, тому що це кошти платників їх податків. І вони мають звітуватися, у них вся ця демократична система працює. І от я прийшов з Джованні Кеслер, тоді очолював ОЛАФ, прийшли в Міністерство фінансів. Я запропонував конкретну схему контролю. Так як закордонні аудитори не мають права перевіряти наше підприємство. Є таке в міжнародній діяльності, як спільні робочі групи, де входить аудитор український і аудитор іноземний. Аудитор іноземний нічого не робить, він просто спостерігає. А аудитор України проводить перевірку. І він бачить, як вона проводиться. Вона тяп-ляп проводиться, чи вона дійсно ретельно. Таким чином можна було б контролювати кошти. Але Мінфін подумав, каже, а так це ж ви будете контролювати всі кошти, і ваші, і це ж державний бюджет один, це ми не зможемо не тільки ваші красти, але й не зможемо наші красти. І вони просто відмовились. Вони готові, краще не давайте нам кошти, ми будемо красти своє. Президент же, все ж таки, помните інтерв'ю президента, коли ви сказав, заспокоював журналіста? Да, кейси. Ми ж не ваші кошти крадемо, ми ж свої крадемо. Чого ви? Оце дійсно жахлива історія. Слухайте, ну і давайте наостанок. Я побачив сьогодні таку веселу карикатуру. Пам'ятаєте мультик, то маловато буде. І от, хто останній в гетьмани? Там стоїть Арестович і шапці Кузьмича. Я така, хто в гетьмани останній? Слухайте, а скільки коштує президентська компанія? Оскільки в ній приймати участь потрібно коштів. І хтось от кажуть, що Арестовича спонсорує Ахметов. Отаку інформацію я почув. Це безпідставно, популізм, чи ви такого щось чули? Української демократії, що у нас право бути тільки багата людина. Розумієте? Поля демократії – якраз от я про це і хотів говорити. Як нам наблизити людей до влади?
щоб їх не призначали Ахметови, Коломойські там і т.д. і т.п. Ну, у нас фактично зараз виборча система побудована так, що її очолює ліцедеї, які грають певну роль. Якщо ви хочете одного ліцедея на іншого, то тоді ми нічого не маємо міняти в виборчому системі, в системі демократії. Або ми маємо знімати ці пороги, внесення там і таке інше, щоб люди дійсно отримали цей вибір. Можливість бути обраним або можливість проголосувати за того кандидата, в якого ти віриш. Моя думка наступна. Сьогодні весь виконавчу гілку влади має очолювати військові. У нас йде війна, і допоки ми не переможемо, вся ця вертикаль має бути військовим. Кабінет міністрів, прем'єр-міністр має бути військовим, президент має бути військовим. Розумітися, нам треба приймати доктрину військову. Доктрина у нас має бути не політика героїв, може, політика прорахунків. Тому що якщо в країні є герої, це значить, що в країні немає сильної держави. У нас має бути доктрина захисту військових, життя. Коли в главу угла буде ставитись життя людей, їх безпека, їх економічне процвітання, з цього буде будуватися вся інституція, державна інституція. Зараз вона побудована з зовсім іншим. На жаль, Зеленський йшов з одними лозунгами, прийшов до інших результатів. Тому, ще раз кажу, поки ми не переможемо, все має бути направлено на військові цілі, люди, які будуть. Я, наприклад, не проти Арестовича. Я знаю, що він там має 33 бойових виходи. Він взагалі там... І літаками. Да. Проявить в бою, і я підтримую його як з військового середовища. Язиками молоти багато вміють. Ви покажіть, що ви можете робити на ділі. Ну, будемо мати надію, що ця ситуація зміниться. Так чи інакше, слухайте, мені сподобалося про те, що нам потрібно будувати саме інститути, не якісь там по вітру носиком і зміни зробили популістичні, а дійсно будувати цілі інститути, які змінюють ті принципи. Ми ж не хочемо, як у Савку, да? Ми ж про це кажемо, не хочемо, як у пострадянській імперії, як у Радянському цьому Союзі, ми також не хочемо. Хочемо демократію, то дійсно потрібно будувати інститути. Це нелегко. Це дійсно нелегко. І 30 років ці самі олігархи, там, вони мають важелі впливові. І бачите, не так-то просто їх і витиснути з цієї всієї історії. Але так чи інакше, війна, це велике вікно можливостей для саме і ось таких дій по вирішенню таких, бо і повноваження має керівництво. Має повноваження. Народ згоден. Так, давай, бийся з корупцією, прибирає всіх, кого не потрібно, але дійсно, всі хочуть так, щоб це вже було наприкінці, на якісь дійсно ми бачимо, інститут свободи збудовано, інститут виборів збудовано, інститут судової влади збудовано, все, і ми поїхали собі далі вже з цими історіями. Тому будемо мати надію, що так воно і буде. Дякую, пане Святославе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. На жаль, час вже наш спливає, і до наступної зустрічі. Слава Україні, слава героям. Нашим речам я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.